Але якщо ви хочете задати питання Ющенку, то, мабуть, йому треба задати питання. Мало того, йому треба багато питань задавати відносно газу, відносно ситуації, відносно того, як ваша партія прийшла до влади, тому що це він з вами підписував універсали. Це він вас витягнув з небуття. Ви були паралізовані, вас не існувало. Комуністи, вони завжди знаходили своє місце, а вас не було. Ющенко все зробив для того, щоб ви з'явилися на світ. Чому? Тому що Ющенко не думав про державу. Ющенко люто ненавидів Тимошенка. От і все.